Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ FM. Всіх вітаю зі студії Київ FM. Звати мене Микола Полосін. Це проект Кіно Київ, у якому ми щотижня говоримо із кінопрофі, з людьми, які створюють кіно, розвивають кіно і роблять наше життя завдяки кіно неймовірним. Сьогодні ми будемо говорити із тими людьми, які створюють анімацію, анімаційні фільми. І ця картина, яка вийшла цього тижня на екран, вона, мені здається, вас досить вразить. Чим саме? Гулівер повертається на великі екрани. Сьогодні будемо говорити із одним із його творців, бо там величезна команда просто з України, світу, Штатів. І, власне, сьогодні будемо говорити із продюсером цієї картини, власне, Євген Ярмілко на студії та супервайзер проєкту Андрій Пушков. Привіт вам. Та, доброго дня. Ну, я був у вас на прес-конференції, знову ж таки, у вас величезна команда, але головні, як то кажуть, ролі були і розказували. Цікаво. Сьогодні ми поговоримо з вами про сам фільм. Повнометражний анімаційний фільм. Він створювався ще задовго, але великий час пролежав під полу, як то кажуть. Поговоримо про тонкощі створення анімації, поговоримо про співпрацю українських та закордонних кіномейкерів, ну і також про акторів дубляжу. Як вам такий настрій? Добре. Отлично. Отлично. Все. Поїхали тоді. Перше, хочу спитати про те, власне, що ця ідея цього фільму, вона почала свою історію ще 10 років тому. Так. От з чого це почалося, чому так довго сценарій лежав, та і чому саме не художній фільм, а анімація саме вийшла? Хто буде за це відповідальний? Ну, насправді це трошки не дразне питання, але ми цю історію знаємо. Так. Це писали ще наші колеги, це Шефір Борис, Сергій Шефір і Володимир Зеленський. Ага. Вони писали під враженням від Марка Захарова, від робіт Марка Захарова. От, вирішили написати щось таке з українським уклоном, ну, маємо на увазі, що корінням українським. Так, так. Переробити трошки класику на наші реалії. От. І вони написали цю історію, але фінансуванням не вийшло. Вони подавалися одного разу на пітчинг, пройшли перше коло, а на другому коло там були якісь завади, і вони відмовились від пітчингу. Ага. На другому колі. Тому що їх звинуватили в тому, що вони попрошайничають гроші. Так. На що Володимир Зеленський відповів, що не вважає, що пітчинг – це попрошайничество, а вважає, що це підтримка національного кіноіндустрії. Угу. От, і вирішили шукати інвестора не у державі. Не в Україні, по суті. Не в Україні шукати, але не державного. Не у держави, ага, так. Так, так, так. І знайшли такого інвестора. Показали йому десь близько семи сценаріїв. От, він вибрав цю історію, вона його зачепила. І зачепила вона тим, що він зміг би показати цю історію по всьому світу. Так. Коли показують фільм, то це, як правило, локальна історія. А мультфільм – це можливо здублювати і показати в різних країнах світу. Тобто це більш ширша аудиторія, виходить, так? Так, мультфільм, так, якщо ми кажемо в рамках не тільки України, але й світу. Так, так. Хорошо, окей. Тобто і вирішили, що це, я знаю, що це могла бути театральна вистава, да, за ці... Спочатку не планували так, але так, це інвестор, по суті, з хлопцями нашими, вони вирішили, що це буде анімація. Угу, угу. От переробили сценарій, да. Тому що це було якийсь сценарій не для анімації. О, залучили до проєкту Майкла Райана. Це також клас. Так, да, сильний сценарист. Ага. Сценарист, який має нагороду Еммі. От, двічі номінований, здається, і працює вже з 90-х років. Сценаристом працює з усіма світовими студіями. А ви сказали, що було сім сценаріїв, це сім сценаріїв на Гулівера чи сім різних сценаріїв? Сім різних сценаріїв. А обрано було Гулівера? Так, обрано було з семи Гулівер. Так, угу. Так. І, власне... Він проходив який кастинг. Кастинг у кастингу, так. Так. Андрій, долучайтеся до нас, власне, історія. Знову ж таки, мені цікаво, чесно було, коли мені сказали, що буде супервайзер, в мене ще не було у гостях супервайзера, чесно. Ну, я одразу так... Магазин, людина по полицях розкладає,
Я жартую, звичайно, а потім, коли мені пояснили, чим людина займається, супервайзер на проєкті, це неймовірно широке коло зобов'язань. А хотів спитати у вас, Андрій, щодо того, проєкт цей, власне, знімався останні 4 роки, його продакшн, найскладнішим був перший етап, там перший рік, бо знімали буквально кілька хвилин цієї історії. Так і є. Первый этап был самым сложным, потому что это были поиски, согласования и так далее. Много людей, скажем так, принимали участие и принимали работу, и опять же искали тех самых персонажей, которых мы хотели в конечном итоге увидеть. И, собственно, это были творческие поиски, и также были достаточно серьезные разработки технические, которые позволили бы нам этот фильм сделать. Собственно, вот эта вот начальная стадия была такой очень тяжелой, напряженной и крайне трудно нам давалось. Ну, а напевно були складнощі, будемо відвертими із кіномейкерами, так? Там художники, аніматори, сценаристи і так далі, і так далі. Тобто ви зрозуміли в якийсь момент, що своїми силами не зможемо, або були реально круті контакти із колегами з інших країн, які змогли і захотіли долучитись? Если говорить за Тони конкретно, либо за Майкла Райана, Райан, это, наверное, больше Евгений расскажет, потому что он непосредственно наводил контакт с Майклом. А по Тони у нас история вышла следующим образом. Мы набирали персонал, искали аниматоров, вот, и был у нас аниматор Богдан Францишко, который, собственно, закончил анимскул. Анимскул — это... Школа, достаточно, да, высокого уровня школа, общемировая аниматорская, которая онлайн готовит специалистов. Вот. И он сослался в свое время, когда мы общались, он сослался на Тони, как на своего преподавателя. А Тони, кроме основной работы в анимационных студиях, там, Disney и других, в которых он работал, он преподавал анимскуле студентам. Вау. Да. И вот таким образом у нас был контакт, и вот дальше Евгений может, наверное, да, более подробно. Да, что там с Майклом Райаном, как его вдалось? Людина зняла потужні, так, серіали, тому фільми. Так, серіали, да. Фільми. Ну, це було, насправді, це довгі були перемовини, тому що всі ці люди ну, мають мало часу на все. От, і великі гонорари в них, а в нас все ж таки бюджет не такий, не зрівняється з бюджетами Disney чи Pixar. От, ну, прочитавши історію, йому стало цікаво. Ага. Цікаво, він захоплюється Джонатаном Свіфтом. Так. Виявилось так. От, і тому він згодився на працювати з цим проєктом. Клас. За що ми йому щиро вдячні. Слухайте, ну, 150, близько 150 людей у вас в команді. Це яка частина українців, скажімо так, долучилась? 140. 140, тобто буквально там кілька, ну, може, так? Так, може бути 130, може 135, але десь оцих. Це майже 90% все українці. Практично все українці. Так, так. Ми чесно трохи прилучали до проєкту аніматорів, ну, з різних куточків, ага, світу. Це, і там було пару з Індії, один з Аргентини, один з Англії, двоє з Німеччини, ці парочку зі Штатів. От, і все. Все решта, це наші хлопці. Слухайте, ну, я, да, от я спілкуюсь там з режисерами повнометражних фільмів, да, вони кажуть, я питаю там, скільки у вас команда? Вони кажуть, ну, в середньому там 50 людей, да, якщо це щось масштабне, там до 100. У вас повнометражний анімаційний фільм, і у вас 150 людей, да? От зараз ми хочемо перейти до тонкощів анімації. От чому така велика кількість людей, і ви кажете, що з різних країн були різні аніматори? Тобто, умовно, наскільки я розумію, кожна людина за певний момент анімаційний відповідає. Чому велика команда, і про тонкощі анімації також хочемо почути, да. Да, для начала хотелось бы такой миф развеять или представление. Большинство зрителей представляют себе, что анимационное кино делают аниматоры, скажем так, да? А на самом деле, конечно же, аниматоры делают, но аниматоры делают анимацию, непосредственно анимацию персонажей, предметов и так далее. Кроме аниматоров, существует еще большое количество людей, которые занимаются дополнительными другими процессами. Uh-huh. Вот. И 150 человек — это, я бы сказал, мало для анимационного фильма, потому что, да, если сравнивать с другими какими-то проектами западными, либо, в принципе, ну, с проектами полнометражных анимационных фильмов, то это, как правило, на порядок больше людей.
Так что мы как-то вот даже обошлись малым количеством людей воспитали очень хорошую такую смену и Тоні, ценные кадры. Приїжджав, то бачив, що це всі аніматори, так, це 35 чоловік і все. Більше нема. 35, да, і так, команди 35. А у них аніматорів в Disney 110. Тільки аніматорів. А вони залучають їх ще там порядка, ну, коли не дедлайни, то вони залучають ще людей. Нічого собі. Так. Там... Це якась вузька спеціальність одного аніматора. От в чому різниця, наприклад, аніматора з України, аніматора з Індії, аніматора з Франції, якщо він, якщо вони долучені до одного проєкту, от в цьому цікавість. Відповідальність різна в них. Він працює з шотом, по суті. Що таке шот? Шот в кіно – це кадр, грубо говоря, як привикли називати. Да? Це те, що знімає проміжуток времени, який зняти на одну камеру, грубо говоря. Камера до камери. Це є шот. На самом деле вопрос только в специалисте, насколько он в состоянии сделать собственно качество. Анимация, анима, по-моему, с греческого жизнь. Аниматор — это тот человек, который вселяет жизнь в персонажа. Он должен быть одновременно и хорошим актером, и отчасти режиссером. И наш досвид... каждодневный, мы видим друг друга, мы общаемся, мы чувствуем, как передаются эмоции от человека к человеку, да, невербальные какие-то жесты. Вот аниматор — это тот самый специалист, который может, собственно, передать кукле Клас. Вот все эти вещи. Анімація. Ну, анімація, по суті, це оживлення, да? Дати життя персонажу якомусь. Щодо персонажів, їх, в принципі, у вас було небагато, да? Умовно кажучи, як там за оригінальними сценаріями. І також хотів ще поговорити про картинку. Я, коли вийшов, я назвав цей фільм «Надживим». Ну, серйозно, надживим в тому плані, що я давно не бачив таких надреалістичних. Я не знаю, можливо, його потрібно дивитися ще в 3D, можливо, його потрібно дивитися ще на більшому екрані, але це супер жива картинка, особливо хвилі, особливо ці різкі переходи, slow motion і так далі, і так далі. Ну, мене дійсно захопила. І насичена картинка, супер насичена. От цікаво, що до графіки, це ж вже не анімація, це інші люди підключаються, правда? Так и есть. Аниматор — это тот именно человек, я повторюсь, который непосредственно анимирует персонажи и предметы. А дальше можно сделать такую аналогию, как в кино. То есть есть, условно говоря, актеры, которые отыгрывают, это наши анимационные персонажи. А дальше есть, собственно, камера, которая это все снимает. Есть также приборы световые, которые расставляются определенным образом, чтобы создать определенную атмосферу. И есть люди, наверное, аналогия оператор, наверное, в нашем человеческом мире, а в анимационном производстве это, как бы так, чтобы понятнее было. Лайаут, по-другому. Нет, я сейчас говорю про шейдинг, лайтинг, рендеринг артист, тот человек, который занимается непосредственно текстурами, ощущение поверхности, да, когда мы можем отличить один материал от другого, металл, дерево, там, не знаю, ткань, что угодно. Освещение — немаловажная часть. И, ну, рендеринг — это непосредственно тот процесс, который просчитывает всю компьютерную сцену, которая создана в определенном софте, в финальную картинку. Вот. От такий процес. Ага. Друзі, нагадаю, хто тільки до нас приєднався, ми говоримо сьогодні про Гулівера, який повернувся у кіно з 19 серпня, вже стартує в українському прокаті. Власне, у студії в мене Андрій Пушков, супервайзер проекту, перший супервайзер в студії «Кіно Київ Вікенд», ну і також Євген Ярмілко, продюсер цієї картини. Власне, говоримо про нову повнометражну, і це перша, кажуть, повнометражна анімація в Україні. Такого ще не було. Нет, это не первая полнометражная анимация, но, скажем так, технологии, которые были использованы, это классическая анимация, то есть анимация без помощи, скажем так, различных систем типа motion capture, это захват движения реальных людей, а именно классика, та, которая еще с 2D начиналась, когда рисовали от позы к позе и прорисовывали промежуточные кадры и так далее. То есть только это трехмерная графика, на которую проецируется весь тот объем знаний, который был еще в
не знаю, 50-й, Том і Джері, там, я не знаю, Дісней. Я згадав, знаєте, я свого часу спілкувався з Степан Ковалі. Думаю, знаєте, такий аніматор є в Україні, це його ішов «Трамвай номер 9», так, свого часу взяв «Стрібного ведмедя» у Берліні. Він якось завітав до студії, і тоді я зрозумів вперше, що анімація – це супер важко. Це супер важко, але супер цікаво, і в нього пластилінова анімація, ці оці переставляння, перевертиши, ну, там, своя, да, термінологія, і я зрозумів, що це важко. Так, це більш сучасні технології використовуються, але все одно це скрупульозна така робота, я розумію, це правда? Так, це багатоетапна робота. Угу. Багато етапів, і кожен етап передає в інший відділ свою роботу. І так, це триває весь час, весь проєкт. Починаємо з художників, закінчуючи композом і фінальним там покраскою фільму. Ага. Это конвейер. Это такой серьезный конвейер, такой заводик, который производит нечто. На каждой стадии конвейера кто-то от себя что-то добавляет. И, то есть есть какие-то фундаментальные вещи, да. Потом они обрастают, чем-то обрастают, обрастают. И результат работы предыдущих, собственно, работников переходит к следующим, так, и так далее. А може бути така ситуація, що на цьому конвеєрі хтось там злажає умовно і повертаємось назад на початок? Це постійно процес. Тому так і це довго і дорого. Много ітераційний процес. Дуже багато правок, не буває таких шотів, або буває крайне рідко, коли він повністю проходить. Тобто це постійний ітераційний процес. Зроблена робота, осмотр, коментарі, правки. Розворачується і по кругу до тих пор, поки на цьому етапі не буде завершено. Деякі шоти ми переробляли десь по декілька десятків разів, якщо не сотні. А в чому нестиковка? Типу, що не подобається? Це от хто каже, так, це підходить, це не підходить, це підходить, це ні. Це режисер чи вся, в принципі, команда долучається і дають фідбеки? Є структура, яка ієрархія, є відділи по направленням, у них є ліди, тобто некі руководителі відділів. Есть супервайзеры по направлениям, например, у нас есть супервайзер моделинга. Это, ну, моделинг, надо пояснять. Да, будь ласка. Моделинг — это, по сути, опять же, если делать аналогию с нашим физическим миром, это скульпторы, художники-скульпторы, те, которые ваяют, грубо говоря, там, ну, статуи, там, либо, если говорить про персонажей, либо какие-то предметы. Вот. Только в цифровом мире, со своим цифровым инструментом. Вот, это, кстати, моделинга. Значит, иерархия дальше идет, как есть супервайзеры по направлениям, и супервайзер анимации, супервайзер моделинга и так далее. И есть супервайзер проекта, кем я являюсь, и есть режиссер. Собственно, режиссер как творческая единица от себя дает комментарии. Я как больше технический специалист, который непосредственно ответственно за технологию производства, за, ну, за отсутствие ошибок, скажем так, в нем. Вот две таких составляющих, техническая и творческая, и, собственно, все правки, которые вносятся, собственно, в основном двумя этими людьми. Но есть еще выше стоящие продюсеры, которые тоже от себя в какой-то момент могут сделать правки и попросить, чтобы что-то переделали, либо там убрали, либо... Андрей зараз так подивився на Євгена. Є вищестоящі люди. Є ще у нас художник-постановник, який також вносить. А, да, я забыл сказать. Є ще арт-директор, да. Ну, клас, клас, супер. Йдемо далі. Цікаво, що Гулівер побував і на кіноринках, так? У Берліні і у, нагадаю, у Шанхаї, так. І, наскільки я знаю, да, з відгуків, що він отримав класні компліменти від кінокритиків, від колег, скажімо так. Що от собі можете запам'ятати, що найбільше оцінювали колеги, які вже побачили цей фільм? Вони не очікували такої якості. Якості? Так, так, так. Вони здивовані були, що кажуть, це в Україні робили. Угу. Не може такого бути. Мабуть, там хлопці всі були з Штатів чи з Європи, але не вірили, що це триває і робиться в Україні. Угу. Угу. Ну і я знаю, 60 країн вже купили його? Ну, близько 50-60 країн, так. Вже просто, ну, а світова прем'єра, нагадайте? Світова прем'єра... Через ковід вона не визначена. Переносилось, так. Да, я пам'ятаю, фільм мав вийти набагато раніше. 20 травня
в Бразилії, потім у В'єтнамі, але це все скасовувалося. Ага. А до зимки ми планували вийти ще в Німеччині, але також це скасували. Тому трошки зараз складно щось прогнозувати, тому що ковід вносить свої. Да, да, але ну добре, що вже люди цікавляться і зацікавились. 50 країн, нічого собі, це класний, мені здається, результат. І це класний, знаєте, хлопці, в тому плані результат, що більше дізнаються про Україну, про українське кіно, про українських кіномейкерів. Да? Ви кажете, Євгене, що там питали, це Україна типу робить? Така якість може бути в Україні. Це здорово, що є ви, які пояснюєте або навіть даєте цей меседж, що в Україні також є круті спеці, які створюють повнометражні фільми, анімації, серіали і так далі. Добре, ще хотів спитати про дубляж. Дубляж насичений такий. Євген Кошовий кажуть, що зробив його за там 8 годин, просто не вкладається у вуха, хтось робив менше. Більше, перше питання щодо дубляжу, власне, як от підбирається? Я так розумію, що є герой, наприклад, Гулівер, і є команда, да, які сидять і влаштовують кастинг. Як от обирається по голосам? Це правда. Як обирається актор дубляжу під певного персонажу? Це цікаво. Ну, це таке суспільне рішення. Ага. Збираються продюсери, режисер, слухають голоси акторів, які більш підходять під цю роль. Десь собі в уяві малюють якісь межі, що вони зможуть зробити. Кошовий зразу попав в цю точку, в нього не було конкурентів взагалі, тому що у короля там дуже важка роль. Ми в Америці, коли створювали фільм, ми десь близько 10 чоловік відбирали і не могли знайти того короля, який так би зміг передавати ці емоції, цю енергію. От у Євгена це вийшло зразу. Він це озвучив без дублів майже і попадав у десятку. Нічого собі. Так. Ну і там такі резонансні переходи, і співає, і мовчить, і ну мовчить, це теж треба вміти, мені здається, мовчати правильно, да? Так, так. І плюс вище, нижче, неймовірно, просто, ну це має бути такий голос у людини, щоб вміти це все зробити. Так, це правда, і ну ще там була така важка роль у Баклана. Угу. От там він голосив майже постійно цей персонаж, він не розмовляв як звичайна людина, да. Він постійно кричав, тому що він такий здоровий, здоровань. От, і Баклан справився, це теж дуже добре. Я відмічу, що всі зірки зробили свою роботу дуже швидко і дуже якісно. Супер. Так. Супер. Ну, дійсно, неймовірна історія. Ми ходили також з колегами от на прес-показ, дивились, і дійсно є що побачити. От легкий гумор, да? Легкий гумор, мені гумор сподобався, такий легкий, яскрава картинка, знову ж таки там ці класні переходи. А, до речі, переходи. Я так розумію, от я собі бачу, що це більше, щоб не було глядачу скучно, коли йде слоу-моушен, наприклад, потім обертання навколо вежі, потім різка камера в обличчя і так далі. Ці техніки, от розкажіть про них, для чого вони, чи прав я, щоб не засумувати глядачу, і щоб якісь кайфанути. Вот, контрасти були, да? Дивишся фільм, так вроді як якось уже так придивився, а потім хлоп, і інша камера, камера від першої особи. Да. І ти так хоп і кайфуєш від цього. От дійсно. Так несподівано, так я сам цей фільм бачив багато разів, але зловив себе на думці, що ну це кайф. Да, там десь бере від першої особи, да, там щось взяв, так, там так, щось так кинув, потім розвернувся там. Ну, це дійсно, я давно такого не бачив. Добре, ще в нас є час, поговоримо про Гулівера, власне, і кінопрокат в Україні, власне, сьогодні ми записуємо 19-го, це інтерв'ю вийде вже 21-го в цю суботу, і люди зможуть подивитися, взагалі, от популярність анімаційного кіно, на вашу думку, воно от таке в Україні саме. Наскільки людям цікаво, бо, в принципі, є класні анімації, а є просто от анімації прохідні. На вашу думку, як взагалі стан анімаційного кіно в Україні на сьогодні? Стан іменно анімаційного кіно? Да, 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 да. Практика показала, що достаточно сложно. Угу, угу. Специалистов у нас крайне мало на рынке, и это, как правило, люди самоучки, потому что у нас нет каких-то, скажем так, серьезных учреждений, которые могли бы этих специалистов... Немає, на жаль, да? Закладів, де можна. Да. Но благодаря, собственно, интернету, благодаря возможности учиться онлайн, многие ребята достаточно быстро
эффективно учатся. Некоторые ребята, вот у нас, я считаю, что цель проекта, даже не цель, а главная задача, с которой он справился, наверное, это взращивание этих специалистов, которые, собственно, возникли после этого проекта, потому что много ребят реально выросло, и специалисты, они не могут просто так стать специалистами без подобных проектов, без сложных каких-то проектов, на которых решаются серьезные задачи. Вот, и хотелось бы, чтобы развитие, конечно же, шагало вперед, и чтобы был спрос, и будет ответ рынка, будут кадры, если это будет, собственно, как-то фінансуватися і підтримуватися, на мій взгляд. Ну, слухайте, і ще така штука пролунала, так що багато людей от виросло за цей проект і, скажімо так, поїхало за кордон. Да? Це перспектива, це людина вирішує, власне, або залишатись в Україні і намагатись тут, або їхати в ту країну, напевно, де анімація більш розвинена, і реалізовуватись там. У деякі хлопці вибирають перше, вони їдуть за кордон, і дівчата, а інші бажають розвивати в країні цю анімацію, фільми. Так, є таке. Кому як цікаво, хто що вважає. Добре. Ну, це є вибір уже. Ну, все ж таки є вибір. Ти можеш залишитись тут або поїхати. Якщо ти не спеціаліст, то тебе вибору немає. Ти навіть і тут не зможеш знайти роботу. Це правда. Так. Це правда. А щодо продовження. Буде продовження, розказуйте. Перевідкрити хоч чуть-чуть шторку ту закулісну. Ми потроху розробляємо сценарій «Гулівера 2», тому що всі в очікуванні, як пройде прем'єра, як пройде прем'єра у світі. Тому студія працює не на повну потужність. От, потроху ми розробляємо там пайплайн, пишемо на якісь нові скрипти, робимо якісь там моделі. Ну, поки що це тільки така підготовка перед продакшн, скоріше так. Але є в планах, так? Так, так, потихеньку ми це робимо. Готуємось. Так. Добре. Ще хотів запитати щодо того, чи залежить, власне, зараз ви кажете, ви готуєте другу частину, а чи залежить від того, чи буде вона чи ні, від, власне, першої частини, да? Від показів, від прокату і так далі, в тому числі за рахунок фінансування. Звичайно. І ваші, по суті, гроші проєкту – це приватні, да? Умовно так, кажучи. Так. То ми ж не брали грошей у держави. Так. От, а приватний інвестор, якщо він бачить, що це перспективно, він вкладає гроші. Якщо він бачить, що цього можна мати зиск, бо це ж бізнес, врешті-решт. От, тому всі очікують на релізи по світу, але ковід трохи нам завадив, це правда. А використовувати там онлайн-майданчики для прокату? Вже запізно їх використовувати, тому що коли ми починали продаж, то всі сподівалися на реліз у кінотеатрах. Ага. А коли вже пройшли якісь продажі, то майданчики вже не купляють частину світу. Вони бажали б купити увесь світ, права на увесь світ. А в нас вже були продажі, якісь території ми закривали Ага. Проще ковіду. Так. Ага. Так, Андрій, вже. Як правило, крупні такі сервіси хочуть ексклюзивні права. Ексклюзивні, так, розумію, так. Да. Тобто це, щоб вони купили, і саме вони, лише вони могли транслювати, так? Ясно. Так, хлопці, на завершення нашої розмови в мене є кінобліц. Кінобліц, я ставлю питання гостям, короткі питання і такі ж короткі відповіді. По черзі будемо. Євген, Андрій, ну а в кінці там буде таке. Давайте Андрій, Євген. Отак продюсер, бачите, як вирішувати головні питання, він головний. Коли бліц, то все спускає на супервайзера. Добре. Євген, попкорн солоний чи солодкий? Солодкий. Андрію, ряд у кінозалі з 1 по 5 чи з 6 по 10? Друге. З 6 по 10. Повище, далі, бо то, щоб все було видно. Євгене, фільм у 3D чи 2D? 2D. 2D. Коли йде найцікавий фільм, то я? Найцікавий фільм? Найцікавий фільм. А, як правило, уходжу. Ви сміливі, ви йдете, ви з тих, так, хто йдете. Так. Не втрачаєте власного часу. Добре. Євгене, я не люблю, коли на кіносеансі балакають по телефону, п'ють горілку. Знайома ситуація. Багато не люблю там, але люблю дивитись кіно в тиші.
сім'єю. Клас. Так, і Андрію, який у вас один з улюблених українських фільмів? Фільмів, можливо, не анімація, саме фільмів. Один з. Українських? Да, да, да. Крайний фильм, который мы смотрели и принимали участие, «Я, ты, он, она». Ага, ага. Мне он вполне понравился, еще даже в рабочем процессе. А потом с удовольствием посмотрели еще в кинотеатре. Класс. Добре. А Євгене, що у вас? Я погоджуюсь з Андрієм. Гарний фільм. Гарний фільм. Добре. Якщо, якщо можна хвилиночку, це єдиний фільм, який зібрав таку касу в Україні. Це рекордсмен по касі. Один з виходить, так? Да? Ну, це найбільше касу зібрав в Україні. З українських фільмів. А за всю історію, а «Скажи на весілля»? «Скажи на весілля» там теж була така солідна. Друге місце. О, все, окей. Добре, хлопці, і на завершення. Питання такі, Андрію, власне, і Євгене. Андрій, назвіть три найважливіші риси характеру для супервайзера. Ага. Ну, настойчивість, мабуть. Компетентність повинна бути. Так. Достатньо серйозна. И умение общаться с людьми, потому что команда большая и требует понимания двустороннего и желания сотрудничать. Ясно. Евген, три найважливіші риси характеру для продюсера. У меня находится спільну мову з усіма. Так. Сталеві нерви. Так. От. Третє щось. Ось третє. Любити це. Любити свою роботу, так, свою справу. Так, клас. Любити. Клас. На завершення, хлопці, я називаю речення, да, рядок короткий, а ви по-своєму його продовжуєте. Окей? Домовились? Євген, з вас почнемо. Дивіться кіно. 19 серпня в кінотеатрах. Отлично. Класна промоція від продюсера. Андрій, дивіться кіно. У кінотеатрах. Все, клас, дякую. Андрій Пушков та Євген Ярмілко були сьогодні з нами. Одні з тих людей, хто творив і створив «Гулівер повертається». Ну, а вам я ще раз нагадаю, друзі, що він стартував у всіх кінотеатрах України з 19 серпня. Ідіть, дивіться з коханими, з друзями, сім'єю, з дітьми, бо то наджива крутяцька анімація, які створюють наші українські аніматори і вчаться у закордонних суперпрофі. Звати мене Микола Полосін, це проект «Кіно Київ». Наступного тижня вже будемо говорити із новими кінопрофі, ділитися враженнями, ну, і дивитися, знову ж таки, кіно. До зустрічі. Кіно Київ. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. Уікенд. На Київ FM.